Ботаєм! Поліція, руки за голову! Поліція! Руки за спину! У вівторок, 25 лютого, у місті Славути оперативники управління стратегічних розслідувань в Хмельницькій області, слідчі слідчого управління обласної поліції за участю КОР та за процесуального керівництва прокуратури області затримали 39-річного місцевого мешканця, який вимагав від підприємця 300 тисяч американських доларів. Досудовим розслідуванням було встановлено, що фігурант неодноразово застосовував фізичне насильство до потерпілого і здійснював пошкодження його майна. Незважаючи на це, потерпілий відмовлявся віддавати визначену фігурантом суму. В подальшому з метою отримання коштів затриманий почав розповсюджувати неправдиву інформацію про підприємця серед активної молоді, начебто потерпілий підтримує антиукраїнські погляди і фінансово допомагає своїм однодумцям. На цьому підґрунті його почали переслідувати і погрожувати фізичною розправою. Фігурант погодився закрити питання переслідування лише за умови надання 300 тисяч американських доларів. Побоюючись за своє життя та здоров'я, потерпілий звернувся по допомогу до поліції. І вже в рамках проведення процесуальних заходів було задокументовано кожен крок протиправної діяльності фігуранта. І у вівторок, 25 лютого, поліцейські затримали місцевого мешканця, який отримав 50 тисяч американських доларів. Наразі вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру та в подальшому обрання запобіжного заходу. За вимагання чинним законодавством передбачено відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років.